Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо казку про те, як тварини побудували собі житла. Одного разу на галявині зустрілись горобчик, коник та зайчик і почали про своє життя-буття розповідати. Ось, каже горобчик, я бачив ціле поле колосків. Була б у мене хатинка, я б зміг би собі на цілу зиму назбирати зерняток. А зайчик каже, а я потрапив під дощ і так промок. А була б у мене хатинка, я б мені ні сніг, ні дощ не був би страшний. А коник і каже, але ж ми такі маленькі, як ми побудуємо собі житла? Тоді горобчик запропонував, а давайте позвемо до себе своїх родичів, а разом же гарно будувати хатинки і не так складно. Тільки-но сказав таке горобчик, як зайчик забарабанив по старому пню і сказав, ого, хто є, у кого є шерсть, хто годує своїх дітей молоком, всі до мене. І тут же засюрчав коник, у кого 6 лапок, ідіть до мене. А горобчик теж собі зацвірінькав, у кого є пір'ячка та крила, летіть до мене. Ось у лісі закипіла робота. І через декілька днів на галявині з'явилися 3 хатинки. Перша хатинка була з написом «Комахи». І підписали, заходьте в хатинку ті, в кого є 6 ніг. Давайте поглянемо, хто живе в хатинці з написом комахи. Це коник, мураха, бджола, бабка, муха, комар, сонечко, метелик, жук-солдатик, тарган та жук-олень. Ось в цій хатинці живуть тільки комахи. Наступна хатинка з написом «Птахи». Тут всі птахи прилетіли. У кого є пір'я, є крила, вони всі несуть яйця. Які птахи живуть? Папуга, ластівка, колібрі, орел, дятел, качка, павич, сова, чапля, курка, страус, пінгвін. Вони теж птахи, хоч і не літають. І остання наш будиночок на галявині – це звірі. У них у всіх є шерсть, вони своїх дітей годують молоком. Ось подивіться, корова, мавпа, зайчик, кішка, кенгуру, кобила, лисичка, морж, ведмідь, дельфін. Увага, це теж не риба, це тварина, бо вона своїх дітей годує молоком. Їжачок, бобер, кит, кажан. Теж тварина, хоч має крила, але дітей годує молоком, це тварина, звір. І кріт, не теж є хутро, і це тварина. Ось така у нас галявина, на якій три будиночки. На цьому поки що ми закінчуємо казочку. Але в наступному відео буде продовження. І ви дізнаєтеся іще, які є хатинки, які звірі. До побачення, до нових зустрічей. Чекайте продовження.